Двох українців травмовано у результаті аварії мосту у Генуї. Про це повідомили у Генеральному консульстві України в Мілані. За даними поліції Італії, кількість загиблих збільшилася до 39. Серед них троє дітей. Рятувальники продовжують пошуки потерпілих. Через побоювання, що можуть впасти інші частини мосту, евакуювали 440 мешканців навколишніх будинків, повідомляє італійська газета «Кор'єра де ла Сера». Міст у Генуї обвалився 14 серпня. Упала секція довжиною близько 100 метрів. У момент катастрофи на ній знаходилося більше трьох десятків автомобілів. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у цей же час на мосту йшли ремонтні роботи. Міністр транспорту Італії Даніло Тонінеллі заявив, що міністерство планує подати позов проти компанії, яка обслуговує міст. Кілька очевидців заявили журналістам, що перед катастрофою в опору мосту вдарила блискавка.